Запоріжжя з нами зараз на зв'язку. Там повертаються на підконтрольну Україні територію колони з понад 1000 автівок поблизу міста Василівка. Заблокували окупанти на блокпосту цю колону. А прибуваючих зустрічала наша кореспондентка Марина Моїсенко. Зараз з нами на зв'язку. Марино, вітаю. То розповідає, яка зараз ситуація. Вітаю, колеги. Так, за 45 кілометрів звідси у місті Василівка на блокпосту знаходяться заблокованими понад 1000 автівок з людьми. Там жінки і діти, люди стоять так вже декілька діб. Проїзду немає. Окупанти блокують виїзд на територію підконтрольну Україні та Збройним силам України. І буквально вчора вдалося вирватися першим людям, які намагалися проїхати та довго чекали виїзду з тимчасово окупованої території. До нас вчора ввечері доїхали 872 людини. І сьогодні протягом дня ближче до вечора почали їхати ще автівки. За вечір приїхало ще 20 автівок. І як кажуть люди, що ще залишається очікувати в колоні, там на окупованій території, кажуть про те, що мають шанс випустити ще 200 автівок цієї доби. Можливо, вночі, можливо, вранці сьогодні ці автівки доїдуть до евакуаційного майданчика в місті Запоріжжя. Також хочу сказати, що всі, хто приїжджають в Запоріжжя, отримують тут медичну допомогу, отримують прихисток, їх розселяють по закладах, де можна перепочити хоча б добу і продовжити свій шлях. Також зазначу, що від сьогодні тут на евакуаційному майданчику в Запоріжжі розпочали надавати ще й фінансову допомогу. І кожна родина, яка має діток, має право отримати 900 тисяч гривень. Така ситуація в нас. Очікуємо ще автівки з заблокованої колони на окупованій території. Колеги, вам слово. Так, дякую, Марино, за інформацію. Марина Моїсенко із Запоріжжя до нас долучилася, розповіла про те, як триває евакуація із небезпечних регіонів. Зараз, нагадаю, було заблоковано колону на під'їзді до Запоріжжя, евакуаційна колона із людьми, які виїздили із зараз небезпечних місць.